Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Міні Трактор з мотоблока. Ось показую замовлення поточне. Клієнт замовив балку, щоб йому по центрах коліс було 1,20 м. Значить, балка виходить стандартна, також як ми робили, тільки що стандартно робимо 70 см. Зараз все замовлення на 1,20 м. Тобто, якщо поміряти по кріпленнях ось цих кольосних, де диски кріпляться, виходить на 8 см довше, тобто 1,28 м, відкинути 8, якраз центри кольос будуть по 1,20 м. Дехто з клієнтів, були такі випадки, що відправляв балку на 70 см, вони на новій пошті мірили і казали, що ви мені зробили більшу. Кажу, ну вдінете колеса, поставите колеса, тоді зрозумієте, що там буде 70 см, бо диски жигулівські мають вивернутись внутрь по 4 см кожен. Так що ось така балка. Диски, супорта, тормоза, все як полагається, є регулювання з однієї сторони. Сходження коліс вперед-назад. От. Так же само все, шкворнєва система через підшипники, шкворінь точиться. Ну тут з керуванням чи поворотом більше цього, що переставлять сошку на праве колеса, на праву сторону. Ну поки мені сказали зробіть так, а там далі будемо це все підганяти під свій конкретний трактор. Звісно, було б глянути на цього трактора з такою передньою балкою. Ну трошки великий, зато устойчивий і не буде перекидатися як варіант. Ось таку балку, кого цікавить, номер телефону у підписі, замовлення по телефону.